це усього. Тяпочка привезлена. Я її бережу дуже. Припиляю цю зіницю. Я хочу її взяти і показати баді. Дай обняти тебе так. Бадь, шапочку розтогати. Дай обняти тебе. Бадь. Це бувало кілька разів. Ми бачили зі здивуванням. Коли ми просто з чоловіком гуляємо, вона щасливо бігає там за котами, може побігти, погратися. Але раптом вона може побачити когось, чи це людина в камуфляжі, чи просто навіть в цивільному одязі. Вона кидається до нього, навперейми, радіє, починає лащити, гавкати, а потім зупиняється і розуміє, що це не та людина. Ну, нам зразу стало зрозуміло, що це, мабуть, людина, яка схожа на одного з її попередніх господарів, яких вона втратила на війні. По телевізору преподносять вот эту війну, як какую-то віртуальну ігру. Людям просто не доходить, що гибнуть люди. Якщо батька мог говорити, він би розказав. Да, вона би розказала багато.